Від початку року більш як 4 тисячі мешканців області подали декларації і задекларували майже 82 мільйони гривень. З них 1200 платників уже сплатили до бюджету близько 2 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. З початку року до податкових органів області відзвітували про майновий стан і отримані доходи 4045 громадян. З них 55 задекларували іноземні доходи, 359 – доходи від реалізації рухомого майна, 169 – від реалізації нерухомого майна, 640 – доходи, отримані у вигляді подарунків та спадщини, 465 – інші доходи, з яких не було отримано податку. Сума задекларованих такими громадянами доходів становить 82 мільйони гривень. Найбільше 640 людей задекларували доходи, отримані як подарунки та спадщину. Сума таких доходів з початку року – 41 мільйон гривень. Нагадаємо, що громадяни, які успадковували чи отримували у подарунок майно, зобов'язані подати декларації та сплатити визначену законодавством суму податку на доходи фізичних осіб. Звертаємо увагу на те, що за нульовою ставкою оподатковується майно, отримане від спадкодавця першого ступеня споріднення, власність, успадкована інвалідом першої групи або ж особою, яка має статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, або дитиною-інвалідом. Для решти декларантів-спадкоємців податковим кодексом визначено ставку податку на доходи у розмірі 5% від вартості успадкованого чи отриманого подарунок майна. Не поспішають декларувати доходи люди, які працюють за межами України. Від початку року лише 55 платників подали декларації про отримані ними доходи на суму 369 тисяч гривень. Хто з мешканців області у 2012 році і не тільки, бодай тимчасово працював за кордоном та отримував іноземні доходи, має сплатити належні суми податку до бюджету. Такі доходи оподатковуються за ставками 15 та 17%. Декларація компанія триває в Україні до 1 травня.